ОЛЕКСАНДР Волков, Урфін Джус і ЙОГО Дерев'яні солдати. ЧАСТИНА 1. Самотній столяр На південному заході чарівної країни Оселилися жувуни, боязкі й милі люди, у яких дорослий чоловік на зріст був не вищим за восьмирічного хлопчика з тих країв. Де люди роду віку не бачили чудес Володаркою блакитної країни жовунів була Гінгема, зла чарівниця, яка мешкала в глибокій темній печері, до якої жовни боялися навіть наблизитися. Та на диво серед них знайшовся чоловік, що звів собі будинок неподалік від житла Чаклунки. Це був такий собі. Урфін джус Від своїх добросердих одноплемінників Урфін ще в дитинстві відрізнявся сварливою вдачею. Він вряди годи грався з дітьми. Та якщо й грався, то вимагав, аби всі йому підкорялися. Тож гра за його участі здебільшого закінчувалася бійкою. Батьки Урфіна померли рано, і хлопчика взяв учнем столяр, який жив у селі Когіда. З літами Урфін става все більш відлюдькуватим і коли опанував столярне ремесло, то без крихти жалю залишив свого вихователя, навіть не подякувавши йому за науку. Попри те, добрий ремісник дав йому інструменти і усе потрібне для початку роботи. Урфін став правним столяром, він майстрував столи, лави, сільськогосподарське знаряддя і чимало іншого. На диво, сварлива вдача майстра передавалася і його виробам. Змайстровані ним вила намагалися штрикнути свого власника в бік. лопати вціляли в лоба, граблі намагались зачепити за ноги і перекинути. Урфінджус втратив покупців. Він узявся майструвати іграшки, але у вирізблених ним зайців, ведмедів і оленів. Були такі люті морди, що діти, побачивши їх, лякалися і заходилися плачем на всю ніч. Іграшки припадали пилом у комірчині Урфіна ніхто їх не купував. Розлючений Урфін Джус кинув звичне ремесло і носа не потикав у селі, бо став жити зі свого городу. Самотній столір настільки ненавидів своїх односельців, що намагався не скидатися на них ані в чому. Жувони мешкали в круглих будиночках блакитного кольору із гостроверхими дахами та кришталевими кульками на горі. Урфінджус збудував собі чотирикутний будинок, пофарбував його в коричневий кольор, а на верхівці примостив опудало орла. Жувуни носили блакитні каптани й бутфорти, а каптани і бутфорти Урфіна були зеленого кольору. У жовунів були креслаті гостроверхі капелюхи, під крисами яких гойдалися срібні дзвіночки. Урфін Джус ненавидів дзвіночки і носив капелюха без крисів. Добросерді живуни часто плакали, а в похмурих очах Урфіна ніхто ніколи не бачив жодної сльозинки. Жувини дістали своє прізвисько через те, що їхні щелепи постійно рухалися, нібито щось пережовуючи. Була така звичка й у джуса, але він на силу її позбувся. Урфін годинами дивився у дзеркало і за будь-якої спроби своїх щелеп взятися за жування притьмом зупиняв їх. Чималу силу волі мав цей чоловік. Та, на жаль, спрямовував він її не на добрі вчинки. Минуло кілька років. Одного дня Урфін Джус відвідав гінгему і попросив стару чаклунку. Взяти його в прислужники. Зла чарівниця дуже зраділа. Упродовж століть жоден із жувонів не виявив бажання добровільно служити гінгемі. Всі її накази виконувалися тільки під загрозою покарання. Тепер у чаклунки з'явився помічник, який сумлінно виконував будь які доручення. І що неприємнішими були для жувонів розпорядження гінгеми, то охоче, ще передавав їх Урфін. По хмурому столярві особливо подобалося ходити селами блакитної країни і обкладати жителів даниною. Тільки то й стільки-то гадюк, мишей, жаб, п'явок і павуків. Жувуни страшенно боялися гадюк, павуків і п'явок. Отримавши наказ збирати їх, маленькі боязкі чоловічки починали ридма ридати, при цьому вони знімали капелюшки і клали їх на землю. Щоб дзвіночки своїм дзенькотом не заважали їм плакати. А Урфін дивився на сльози своїх земляків і злісно реготав. Потім призначеного дня з'являвся з великими кошиками, збирав данину й відвозив її до печери Гінгеми. Там це добро або вживалося чаклункою в їжу, або використовувалося на лихі чари. Того дня, коли будиночок Елі розчавив гінгему, Урфіна не було поряд із чаклункою. Він пішов у її справах до найвіддаленішої частини блакитної країни. Звістка про загибель чарівниці викликала в Джуса одночасно і смуток, і радість. Він шкодував, що втратив могутню покровительку, але розраховував тепер скористатися багатством і владою чарівниці. Біля печери не було ні душі. з Тотошкою пішли до смарагдового міста. Джусу спало на думку оселитися в печері. І оголосити себе наступником гінгеми та володарем блакитної країни. Адже боязкі жовуни не наважаться опиратися. Але закурена печера із в'язками копчених мишей на гвістках, з опудолом крокодила під стелею і іншими знадобами чарівного ремесла була такою вологою і похмурою, що навіть Урфін здригнувся. Брррр. пробурмотів він. «Жити в такій могилі? Та ні, красно дякую. Урфін став розшукувати срібні черевички чаклунки, бо знав, що гінгема дуже ними дорожила. Але марно він нишпорив по печері черевичків не було. Ох ух, ух ух. насмішкувато пролунало з високого сідала, й Урфіна аж дрож пройняв. Згори на нього дивилися жовті очі пугача, що світилися у темряві печери. Це ти, Гуаме. Не гуаме, а Гуамо кола Токінте, пихато заперечив набуднючений пугач. А де ж інші пугачі? Полетіли. Чому ж ти залишився? А що мені робити в лісі? Ловити птахів, як прості пугачі і сови. Фе. Я надто старий і мудрий для такої клопіткої справи. У Джуса промайнула хитра думка. Послухай но, Гаме, богач мовчав. «Гуамоко!» – мовчання. «Гуамоко, Токінде. Слухаю тебе, озвався Пуч. Житимеш у мене, а я годуватиму тебе мишами й ніжними пташенятами. Не задарма, звісно, буркнув мудрий птах. Люди, побачивши, що ти мені служиш, вважатимуть мене чарівником. Непогано придумано, сказав пугач, і на початку моєї служби повідомлю, що ти даремно шукаєш срібні червички. Їх унесло маленьке звірятко невідомої мені породи. Пильно оглянувши Урфіна, пугач спитав А коли ти їстимеш жаб і п'явок. Що? здивувався Урфін. Їсти п'явок? Нащо? Бо це звичайна їжа злих чаклунів. Згадай, як старанно гінгема ковтала мишей і ласувала п'явками. Урфін згадав і здригнувся. Їжа старої чаклунки завжди викликала у нього відразу, і під час сніданків та обідів Гінгеми він під будь-яким приводом ішов геть із печери. Послухай но, гуамоко, Гуамоко латокінте!» – улесливо мовив він. А чи не можна обійтися без цього? Я тобі сказав, далі вирішуй сам, сухо урвав розмову пугач. Урфін, зітхаючи, зібрав деякі речі чаклунки, посадив пугача на плече і подався додому. Зустрічні жовни, вгледівши насупленого Урфіна, перелякано шарахалися з дороги. Повернувшись додому, Урфін зажив своєю господою з пугачем. Уникаючи людей, нікого не люблячи, не знаючи любові інших. Незвичайна рослина. Одного разу ввечері знялася страшенна буря. Вважаючи, що цю бурю викликав злий урфінджус, жувони щулились від страху й чекали, що їхні будиночки от-от розваляться. Та нічого такого не трапилося. Зате, прокинувшись уранці і оглядаючи город, Урфін побачив на гряці із салатом кілька незвичайних яскраво зелених пагонів. Напевно, їхнє насіння заніс у город буревій. Але з якої частини країни воно прилетіло, назавжди залишилося таємницею. Тільки нас полав грядки, пробурчав Урфінджус. І знову лізуть ці бур'яни. Ночувайтеся. Ввечері я з вами поквитаюся. Урфін подався до лісу, де в нього були розставлені пастки, і провів там цілий день. Та й кома від Гуамоко він захопив із собою сковорідку і олію, засмажив жирного кролика та залюбки поласував ним. Повернувшись додому, Джус аж зойкнув від подиву. На салатній грядці піднімалися могутні яскраво зелені рослини. З людський зріст із довгастим м'ясистим листям. От такої!» – вигукнув Урфін. Ці бур'яни не гаяли часу. Він підійшов до горядки і смикнув одну з рослин, щоб витягти її з коренем. Та де там? Рослина навіть не піддалася, а Урфін джуз сколов собі руки дрібними гострими шпичаками, що вкривали стовбур і листя. Урфін розсердився, повитягав із долонь колючки, надягнув шкіряні рукавиці і знову заходився тягнути рослину з грядки. Але в нього забракло сили. Тоді Джус озброївся сокирою та взявся рубати рослини під корінь. Трісь, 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 врубалася сокира в соковиті стебла, і рослини падали на землю. Так, так, так. Втішався Урфін Джжус. Він воював із бур'янами, ніби з живими ворогами. Коли розправу було закінчено, спустилася ніч, і стомлений Урфін пішов спати. Наступного ранку він вийшов на ганок. і волосся на його голові стало дибки від подиву. І на салатній грядці, де залишилося коріння невідомих бур'янів. І на второваній стежці, куди столяр відтягнув зрубані стебла, скрізь щільним муром стояли високі рослини з яскраво зеленим м'ясистим листям. Он ви як? злісно зарвів Урфін джуз і кинувся до бою. Зрубані стебла і викорчуване коріння столяр сік на дрібні шматочки на колоді, на якій зазвичай рубав дрова. Кінець городу за деревами був пустир. Туди Урфінджус тягав посічені рослини і гнівно розкидав на навсібіч. Робота тривала цілісінький день, та нарешті город було очищено від рослинних загарбників, і втомлений Урфінджус поплентався відпочивати. Спав він погано, його мучили страхіття, йому вважалося, що невідомі рослини обступають його та намагаються вштрикнути колючками. Прокинувшись на світанку, столяр перш за все вирушив на пустир. Поглянути, що там коїться. Відчинивши хвіртку, він тихо охнув і безсило опустився на землю, вражений тим, що побачив. Життєва сила невідомих рослин була надзвичайною. Неродюча земля пустиря була геть уся вкрита молодою порослю. Коли Урфін напередодні несамовито розкидав зелене криштаво, його бризки потрапляли на паркан, на стовбури дерев, ці бризки пустили там корінці, і звідти визирали молоді рослинки. Вражений раптовою здогадкою Урфін скинув чоботи. На їхніх підошвах рясніли малюсінькі паростки. Росточки визирали зі швів одягу. Колода для рубання дрів вся наїжачилася пагонами. Джус кинувся до прикомірка. Топорище сокири теж було вкрите молодою паростю. Урфін сів на ганку і замислився Що робити? Забратися звідси і оселитися в іншому місці? Та шкода залишати зручний будинок, город. Урфін підійшов до богача. Той сидів на сідалі, мружачи від денного світла жовті очі. Джус розповів про своє лихо. Пугач довго погойдувався на жардинці, роздумуючи. Спробуй підсмажити їх на сонечку, порадив він. Джус дрібно порубав кілька молодих пагонів, поклав на залізне деко і виніс на відкриту місцинку під пекучі сонячні промені. Побачимо, чи зможете ви тут прорости, злісно бурмотав він. Якщо так, я піду звідси. Рослини не проросли. У куріння забракло сили пройти крізь залізо. За кілька годин гаряче сонце чарівної країни перетворило зелену масу на бурий порошок. Тож недаремно я годую Гуама, сказав задоволений Урфін. Мудрий птах. Захопивши візок, Джуз подався до когіди збирати в господарі залісні дека, на яких печуть пиріжки. Він повернувся з повним візком. Урфін посварився кулаком своїм рослинним ворогам. Тепер я вам помщуся, процідив він крізь зуби. Почалася прямо таки каторжна робота. Урфін джус невпинно працював від світання до світання, тільки вдень, роблячи нетривалий перепочинок. Він діяв дуже обережно. Намітивши невеличку ділянку, він ретельно очищав її від рослин, не залишаючи жодної трісочки. Викопані з корінням рослини, він подрібнював у залізній мисці і розкладав сушити на дека, розставлені рівними рядами на осонні. Бурий порошок урфінджус засипав у залізні вітра і накривав залізними кришками. Впертість і наполегливість робили свою справу. Столяр не лишав ворогові жодного шансу. Ділянка, захоплена яскраво зеленими колючими бур'янами, зменшувалася щодня. І от настала мить, коли останній кущ перетворився на легкий бурий порошок. За тиждень роботи Джус так виснажився, що ледь тримався на ногах. Переступаючи через поріг, Урфін спіткнувся, відро нахилилось, і жменя бурого порошку висипалось на ведмежу шкуру, що лежала біля порога замість калимка. Столяр не бачив цього. Він прибрав останнє відро, накрив його, як завжди. Доплентався до ліжка і заснув мертвим сном. Прокинувся він від того, що хтось наполегливо смикав його за руку, яка звисала з ліжка. Розплющивши очі, Урфін закляк від жаху. Біля ліжка стояв ведмідь і тримав у зубах рукав від каптана. Я загину!» – подумав столяр, він мене загризе, але звідки в будинку взявся ведмідь. Двері ж були зачинені. Хвилини минали. Ведмідь не виявляв ворожих намірів, а лише тягнув Урфіна за рукав, і раптом почувся хрипкий басовитий голос Хазяїне, час прокидатись. Надто довго спиш. Урфін Джуз був настільки вражений, що з торчака звалився з ліжка, ведмежа шкура, яка раніше лежала біля порога, Стояла на чотирьох лапах біля ліжка столяра і хитала головою. Це ожила шкура могоручного ведмедя. Вона ходить, і розмовляє. Але чому це? Невже розсипаний порошок? Щоб перевірити свій здогад, Урфін звернувся до погача. Гуаме, гуамоко. Погач мовчав. Послухай но, ти нахабний птах, оскаженіло закричав столяр. Добряче я ламав язика, повністю вимовляючи твоє кляте ім'я. Якщо не хочеш відповідати, забирайся геть до лісу і сам здобувай собі їжу. Пугач відповів примирливо. Гаразд, не гарячкуй. Гуамоко то гуамоко. але не менше я не згоден. Про що ти хотів мене спитати? Чи правда, що життєва сила невідомої рослини така могутня, що навіть її порошок здатен живити шкуру? А вже ж, Про цю рослину я чув від наймудрішого з-поміж богачів, мого прадіда карітофілаксі. Годі, гримнув Урфін, замовкни. А ти, шкура, забирайся на місце, не заважай мені думати. Шкура покірно відійшла до порога і простяглася на звичному місці. Отакої, бурмотів Урфін Джус, сівши біля столу і підперши кудлату голову. Питання тепер у тому, корисна для мене ця штука чи ні. Після тривалих роздумів частолюбний столяр вирішив, що ця штука для нього корисна, бо дає йому неабияку владу над речами. Але треба було ще перевірити, наскільки великою є сила живлющого порошку. На столі стояло зроблене урфіном опудало папуги із синім. Червоним і зеленим пір'ям. Столяр дістав щіпку бурого порошку і посипав голову й спину опудала. Сталося диво. Порошок із легким шепінням задимівся і почав зникати. Його бурі дрібки, немов танули, всмоктуючись у шкіру папуги між пір'ям. Упудало почало рухатися, підвело голову, озирнулося. Оживлений папуга змахнув крилами. Та з різким криком випорхнув у відчинене вікно. Діє. захоплено закричав Урфін Джус. Діє. На чому б ще спробувати? До стіни, у вигляді прикраси, були прибиті величезні оленячі роги, і Урфін щедро притрусив їх живлющим порошком. Побачимо, що з цього вийде. посміхнувся столяр. Чекати довелося не дуже довго. Знову легкий димок над рогами, зникнення дрібочок. Затріщали видрені зі стіни цвяхи, роги звалилися на підлогу та з дикою люттю кинулися на урфіна джуса. Рятуйте! заволав переляканий столяр, безоглядно утікаючи від рогів. Але ті з несподіваною легкістю переслідували його скрізь на ліжку, на столі й під столом. Ведмежа шкура злякано щулилася коло зачинених дверей. Газяїне. закричала вона. Відчини двері. Ухиляючись від ударів, Урфін відсунув засув і вилетів на ганок. За ним із ревінням неслася ведмежа шкура, а далі дико підстрибували роги. Все це змішалося на ганку в чималу купу, яка ревіла, перекидалася, шкараберть покотилася сходами. А з будинку долинало глузливе ухання погача. Роги вибили хвіртку і величезними стрибками помчали до лісу. Урфін джус, пом'ятий і побитий, підвівся із землі. Чорт забирай. простогнав він, обмацуючи боки. Це вже занадто. Шкура з докором мовила. Хіба ти не знаєш, хазяїне? Що зараз саме та пора, коли олені стають страшенно забіякуватими. Ти ще легко відбувся. Ну, тепер начувайтеся олені в лісі від цих рогів. І ведмежа шкура хрипло зареготала. Із цього Урфін зробив висновок, що з порошком треба поводитись обережно і не оживляти аби що. У кімнаті був справжнісінький розгардіяж Все було розтрощене. Перекинуте, посуд перебито, у повітрі кружляло пір'я із розпоротої подушки. Джус сердито сказав пугачу Чому ти не попередив мене, що небезпечно оживляти роги? Злопам'ятний птах відповів «Гоамоко то попередив би, а Гоамоко забракло для цього передбачливості. Вирішивши помститися Пугачеві по за його підступність пізніше, Урфін почав прибирати кімнату. Він підняв із підлоги колись зробленого ним дерев'яного клоуна. Клоуна було люте обличчя та рот із вишкряними гострими зубами, тому його ніхто й не купив. Сподіваюся, ти не накоїш стільки лиха, як роги, сказав Урфін і притрусив клоуна порошком. Зробивши це, він поставив іграшку на стіл, а сам сів поруч на стільці й замріявся. Отямився він від пекучого болю. Оживлена іграшка впилася йому зубами в палець. І ти туди ж, погань! розлютився Урфін Джус і жбурнув клоуна на підлогу. Той пошкотельгав у далекий кут, сховався за скриню і залишився там, розмахуючи для власного задоволення руками ногами і головою. ЧЕСТОлюбні плани Урфіна Джуса. Якось Урфін сидів на ганку й слухав, як у будинку сварилися ведмежа шкура й Гуамоко. Ти, пугачу, не любиш хазяїна, бурчала шкура. Навмисно мовчав, коли він оживляв роги, хоч і знав, що це небезпечно. Ти все хитруєш, пугачу, все хитруєш». Надивився я на вашого брата, коли жив у лісі. Та чекай, доберуся до тебе. Ух, ух, ух. знущався погач з високого сідала. Ота налякала порожня торохтійка. Те, що я порожня, це правда, скрушно зізналася шкура. Попрошу хазяїна напхати мене тирсою, бо дуже я легка на ходу, ніякої стійкості. Навіть легкий вітерець валить з ніг. А що, непогано придумано, зазначив про себе Джус. Треба буде так і зробити. Голоси в будинку все гучнішали, і Урфін гнівно гримнув. Гей, ви там, пустомолоти, розбазікались, замовкніть. Сперечальники продовжили сваритись пошепки. Урфін Джус обміркував плани на майбутнє. Звісно. Він повинен тепер посісти в вище становище в блакитній країні. Урфін знав, що жовуни після смерті Гінгеми обрали правителем шанованого старого према кокоса. Під керівництвом доброго Кокоса жувини жили легко й вільно. Повернувшись у будинок, Урфін закрукував по кімнаті. Бугачі від межа шкура принишкли. Джус міркував у голос. Чого ж вонами править премо кокус? Хіба він розумніший за мене? Чи вправніший за мене майстер? Хіба в нього така сама велична постава? Урфін джуз гордовито випнув груди, набундючився. Ні, прему кокосу далеко до мене. Ведмежа шкура улесливо підтвердила. ж, хазяїне, в тебе дуже поважний вигляд. Тебе не питають, буркнув Урфін і продовжив. Премо кокус значно багатший за мене, це правда. У нього величезні поля, де працює чимало людей. Але ж тепер, коли в мене є живильний порошок, я можу зробити собі хоч скільки робітників. Вони розчистять ліс, і в мене теж будуть поля. Стоп! А що як не робітників, а солдатів? Так, так, так. Я змайструю собі злющик дужих солдатів, і нехай тоді жовни спробують не визнати мене своїм правителем. Урфін схвильовано закружляв по кімнаті. Навіть плюгавий маленький клоун гризунув мене так, що досі боляче, думав він. А якщо зробити дерев'яних людей людського зросту, навчити їх користуватись зброєю, та я ж тоді зможу помірятися з силами. Із самим Гудвіном. Але столяр враз боязко затолив собі рота, йому здалося, що ці зухвалі слова він вимовив вголос. А що, як їх почув великий і жахливий? Урфін втягнув голову в плечі і чекав, що ось ось його вразить удар невидимої руки. Але все було спокійно, і Джусові відлягло від серця. «Такий слід бути обережнішим. Подумав він, для початку вистачить з мене блакитної країни. А там, там. Але він навіть подумки не наважився мріяти далі. Урфін Джо знав красу і багатство смарагдового міста. З молодою йому довелося побувати там, і спогади не залишили його й досі. Урфін бачив там дивовижні будинки, їх горішні поверхи нависали над нижніми, а дахи протилежних будинків. Майже сходилися над вулицями. На бруківках завжди був затінок і прохолода. Туди не пробивалися гарячі сонячні промені. У цьому сутінку повагом прогулювалися мешканці міста, всі в зелених окулярах, таємничим світлом сяяли смарагди, вкраплені не лише в стіни будов, а навіть у бруківку. Стільки скарбів. Для їх охорони чарівник не утримував численну армію. Все військо Гудвіна складалося з одного єдиного солдата, якого звали Дін Гіор. Утім, Гудвіну не потрібна була армія, бо одним своїм поглядом він міг спопилити силу селену ворогів. У Діна Гіора була одна турбота доглядати свою бороду. Що то була за борода, вона діставала до самої землі. Солдат розчісував її зранку до вечора кришталевим гребінцем, а іноді заплітав, наче косу. З нагоди свята Дін Гіор показував на площі солдатські вправи на втіхо роззявам. Він так вправно орудував мечем, списом і щитом, що глядачів охоплював неймовірний захват. Коли парад скінчився, Урвін підійшов до діна Геора та спитав шановний Діна Гіоре. Не можу висловити вам свого захоплення. Скажіть, де ви навчились усіх цих примудрощів? Вдоволений солдат відповів: за давніх часів у нашій країні часто траплялись війни. Про це я читав у літописі. Я розшукав старовинні військові рукописи, де вказано, як начальники навчали солдатів, якими були військові вправи, як віддавалися накази. Я сумлінно вивчив усе це, використав на практиці і ось результати. Щоб пригадати військові прийоми солдата, Урфін вирішив зайнятися з дерев'яним клоуном. Гов, клоуне. вигукнув він. Де ти? Я тут, хазяїне, запискутів голос із за скрині. Ти знову битимешся. Вилазь, не бійся, я на тебе не гніваюся. До речі, коли вже ти ужив, я дам тобі людське ім'я. Тепер тебе зватимуть Еотлінг. Еотлінг виліз зі свого сховища. Зараз я подивлюся, до чого ти здібний, сказав Урфін. Марширувати вмієш? А що це таке, хазяїна?» Називай мене не хазяїном, а повелителем. Я це і тобі кажу, шкуро». Слухаю повелителю. в один голос відповіли клоун і ведмежа шкура. Марширувати це означає ходити, карбуючи крок, повертати за наказом праворуч і ліворуч, або кругом. Еотлінг виявився досить тямущим і швидко засвоював солдатську науку, але він не міг отримати дерев'яну шаблю, яку вистругав Урфін. У клоуна не було пальців, а кисті закінчувались кулаками. Доведеться моїм майбутнім солдатам робити гнучкі пальці, вирішив Урфін Джус. Навчання тривало аж до вечора. Урфін стомився командувати, але дерев'яний клоун весь час був свіжий і бадьорий. Він не виявляв жодних ознак утоми. А вже ж, так і мало бути хіба може втомитися дерево. Під час уроку ведмежа шкура із захопленням дивилась на свого повелителя і пошепки повторювала всі його накази. А Гуамоко презирливо мружив жовті очі. Урфін був у захваті, але тепер його мучила тривожна думка що, коли в нього викрадуть живильний порошок. Він зачинив двері на три засуви, забив комірчину, де стояли відра з порошком, та все одно спав неспокійно, щоразу прокидаючись від найменшого шарудіння. Тепер можна було повернути жунам узяті в них залізні дека, які вже були непотрібні столяру. Джус вирішив з'явитися в когіді урочисто. Тачку він переробив на візок, щоб запрягати в нього ведмежу шкуру. І тут він загадав підслухану розмову між шкурою і пугачем. Слухай но, ну, шкуро, — сказав він. Я помітив, що ти надто легка не нестійка на ходу. Ось і вирішив напхати тебе тирсою. О, повелителю. Ти такий мудрий. захоплено вигукнула простодушна шкура. У сараї Урфіна було чимало тирси, тож набивання не забрало багато часу. Закінчивши, Джуз замислився. Ось що шкуро сказав він, І я теж дам тобі ім'я. О, повелителю. радісно закричала ведмежа шкура. І це ім'я буде таке ж довге, як у пагача? Ні, сухо відповів Джус. Навпаки, воно буде коротким. Тебе зватимуть топотуном, ведмедем топотуном. Добродушному ведмедеві нове ім'я було до вподоби. Причудово. вигукнув він. У мене буде найкраще ім'я в блакитній країні. Топотун. Негайно ну, тепер погач спробує задерти носа. Топотун важко затупав із сараю, радісно бурмочучи. Нарешті почуваюся, як справжній ведмідь. Урфін запріг топотуна у візок, узяв із собою його амокота клоуна і урочисто в'їхав у когід. Залізні дека грукотіли, коли візок підстрибував на вибоїна, і вражені жовуни купчилися. Урфін Джос, могутній чарівник, шепотіли вони. Він оживив ручного ведмедя, який здох торік. Джуз чув у ривки цих розмов, і серце його сповнювалося гордощами. Він наказав господиням розібрати дека, і ті, боязливо озираючись на ведмедя і пугача, спорожнили візок. Затямили тепер хто повелитель у когіді? суворо спитав Урфін. «А вже ж!» Покірливо відповіли ж вони і заплакали. Удома після роздумів Урфінджус вирішив, що витрачатиме порошок дуже економно. Він наказав бляхареві зробити декілька фляг із кришками, що щільно загвинчується, пересипав у них порошок і закопав фляги під деревом у садку. У надійність комори він уже не вірив. Народження дерев'яної армії Урфін Джус розумів, що коли він самотужки майструватиме навіть нечисленну дерев'яну армію, то робота затягнеться надовго. У когіті з'явився ведмідь і заревів трубним голосом збіглися перелякані жовуни. Наш повелитель Урфінджус, – оголосив топотун. Наказав щоб до нього щодня приходили по шість чоловіків заготовляти колоди в лісі. Вони повинні мати свої сокири й пили. вони подумали, пообідкались і погодились. У лісі Урфінджус позначив дерева, які треба було зрубати, та пояснив, як їх розпилювати. Заготовлені колоди з лісу на подвір'я Урфіна перевозив тупотун. Там столяр розставляв їх сушити, але не на сонці, а в затінку, аби вони не порепалися. Кілька тижнів по тому, коли колоди висохли, Урфінджус заходився до роботи. Він грубо обтісував тулуби, робив заготовки для рук і ніг. Спочатку Урфін хотів обмежитися п'ятьма взводами солдатів, по десять в кожному взводі. Він вважав, що цього буде досить, щоб захопити владу над блакитною країною. Очолюватиме кожен десяток капрал, а командуватиме всіма генерал. Ватаг дерев'яної армії. Солдатські тулуби Урфін хотів витисати із сосни, оскільки її легше обробляти, але голови до них столяр вирішив приладнати дубові на той випадок, якщо солдатам доведеться битися лобами. Адже солдатам, які взагалі не повинні думати, найкраще пасуватимуть дубові голови. Для капралів Урфін заготовив червоне дерево, а для генерала насилу розшукав у лісі рідкісний палісандр. Соснові солдати з дубовими головами поважатимуть капралів із червоного дерева, а ті у свою чергу шануватимуть красивого палісандрового генерала. Різьблення дерев'яних фігур на повний людський зріст було для Урфіна справою новою, і спершу він змайстрував пробного солдата. Звісна річ, цей солдат мав люту пику, замість очей були скляні гудзики. Озживляючи солдата, Урфін посипав йому голову й груди чарівним порошком. Дещо забарився, і раптом дерев'яна рука, розігнувшись, що сили шваркнула майстра, так що він відлетів кроків на п'ять. Розлючений Урфін вхопив сокиру й хотів був порубати фігуру, що лежала долі. Та все ж схаменувся, тільки додам собі роботи. Подумав він. Одначе й сила ж у нього з такими солдатами я буду непереможний. Витисавши другого солдата, Урфінджус задумався чимало місяців піде на створення його армії, а його бере нетерплячка вирушити в похід, і він вирішив зробити своїми підмайстрами двох перших солдатів. Навчити дерев'яних людей столярного ремесла було нелегко. Справа просувалася так повільно, що навіть наполегливий джуз втрачав терпець і лаяв на всі заставки своїх дерев'яних учнів. Бісові, йолопи! що за дуболоми? Якось насердите запитання вчителя ну хто ти після цього? Учень, гучно гупнувши себе в груди дерев'яним кулаком, відповів Я дуболом. Урвін голосно зареготав. Гразд, тож називайтеся дуболомами. Це найкраще ім'я для вас. Коли до ми, хоч якось, опанували столярну справу, вони стали допомагати майстрові в роботі, витісували тулуби, руки й ноги, вистругували пальці для майбутніх солдатів. Не обійшлося й кумедних випадків якось Урфіну треба було відлучитися. Він дав під майстрам пили і наказав розпиляти десяток колот на бруски. Повернувшись і побачивши, що накоїли його помічники, Урфін неабияк розлютився. Добуло ми швидко розпиляли колоди і з нічев'я почали пиляти все, що траплялося під руку верстаки, паркан, ворота. На подвір'ї валялися купи уламків, придатних лише на дрова. Однак дерев'яним пильщикам і цього було замало. Доки хазяїна не було, четверо з них із безглуздою заповзятістю пиляли один одному ноги. Іншого разу Добулом розколював клинцями товсту колоду. Вибиваючи клини сокирою, яку він тримав у правій руці, недосвідчений підмайстер засунув у щілину пальці іншої руки. Клини вилетіли і пальці намертво затисло. Добулом дарма смикав їх, а потім, аби визволитися, обрубав собі пальці лівої руки. Відтоді Урфін намагався не залишати своїх помічників без нагляду. Налагодивши виготовлення солдатів, Урфін взявся майструвати капралів із червоного дерева. Капрали вдались чудові. На зріст вони були вищими за солдатів із іще могутнішими руками й ногами із лютими червоними обличчями, здатними будь кого налякати. Солдати не повинні були знати, що їхніх командирів витисали з дерева, так само як і їх самих. Тож Урфін майстрував капралів у іншому приміщенні. Вихованню капралів Урфін Джус присвятив чимало часу. Капрали мали затямити, що порівняно зі своїм повелителем вони нікчеми, і будь-який його наказ для них закон. Але для солдатів вони капрали вимогливі й суворі начальники, підлеглі зобов'язані їх шанувати й коритися їм. Як відзнаку влади, Урфін вручив капралам кийки. Із залізного дерева і сказав, що не каратиме їх, коли вони зламають киги об спини своїх підлеглих. Щоб піднести капралів надрядовими, Урфін дав їм власні імена Арум, Бефар, Ватіс, Гітон і Дарук. Тільки на навчання капралів скінчилось, вони з поважним виглядом з'явилися перед солдатами і відразу ж відлупцювали їх за недостатню старанність. Солдати не відчували болю, але вони зі смутком розглядали сліди ударів на своїх гладесенько виструганих тілах. Із необхідними матеріалами і інструментами Урфін Джус зачинився в будинку, доручивши топотуну наглядати за дерев'яним військом, а сам заходився майструвати палісандрового генерала. Урфін старанно витісував майбутнього воєначальника, який поведе до бою його дерев'яних солдатів. Два тижні пішло на виготовлення генерала, при тому, що на простого солдата витрачалося три дні. Генерал удався розкішний увесь його тулуб, руки й ноги, голову й обличчя майстер оздобив чудовими різнокольоровими візерунками, все відполіроване тіло блищало. Урфін оживив генерала, той зіскочив з верстака і люто виблискуючи очима, рушив на хазяїна. Джус від страху закляк, але, осмілівши, скомандував. Стояти, струнко. Генерал завмер. Слухати мої слова. Ви генерал лан пірот, командувач непереможної армії Урфіна Джуса. А Урфін джус це я, ваш повелитель. Зрозуміло повторити. Дерев'яна фігура хрипко й чітко повторила Я, генерал лан пірот. Командувач непереможної армії Урфіна Джуса. Ви Урфін джус, мій повелитель. А чого це ви мій повелитель? Раптом засумнівався генерал. Може, навпаки, я вищий за вас, та й сили в мене більше. Генерал грізно посунув на Урфіна. Той, переляканий, відступив, а потім сердито вигукнув То Поясни на цьому нахабі, хто тут повелитель? Ведмідь почастував генерала здоровенним ляпасом, той аж полетів з торчака. Піднявшись, він збентежено сказав Навіщо ж одразу так суворо, повелителю? А он яка вм'ятина на лобі. М'ятину я виправлю, зате ви тепер затямили, хто з нас головний. «А вже ж затямив. А де моя непереможна армія? Дізнавшись, що у його підпорядкуванні п'ять капралів і п'ятдесят рядових доболомів, а згодом ще й більше, лан піро втішився. Поки ланпірот під проводом Урфіна джуса опановував військову науку, зброю і засвоював генеральські манери, робота в майстерні ні на мить не припинялася. Добре, що дерев'яні підмайстри ніколи не втомлювалися. Нарешті на подвір'я вийшли урфін джус. І блискучий, поважний генерал лан пірот Доболоми одразу сповнилися благоговіння перед таким ставним начальником. Генерал влаштував армії огляд і вишпитив їх на всю губу за недостатньо бравий вигляд. Я виховую з вас вояків. гримав полководець хрипким начальницьким басом. Ви затямите, що таке служба. При цьому він тряс генеральською булавою втричі важчої за капральські жезли, одним лише ударом цієї булави можна було розтрущити будь-яку дубову голову. Відтоді лан пірот щодня влаштовував своїй армії довготривалу муштру, а Урфін Джус швидко поповнював її новими солдатами. За впертість, із якої Урфін створював дерев'яну армію, навіть хитрий пугач Гуамоко почав поважати його. Пугач зрозумів, що його послуги не дуже й потрібні джусові, а життя у нового чарівника було ситне і безтурботне. Гомоко перестав голозувати з Урфіна і частіше називав його повелителем це лестило джусові, і між ними встановилися доброзичливі стосунки. А ведмідь не тягнув себе від захвату, спостерігаючи, які чудеса чинить його володар, і він вимагав, щоб у дуболоми боломи. Віддавали повелителю якнайбільшу шану. Одного разу лан піро дещо забарився встати при появі Урфіна Джуса і недостатньо низько йому вклонився. А за це ведмідь відважив генералові такого стусана своєю могутньою лапою, що той аж дав сторчака. На щастя, цього не бачили солдати, і авторитет генерала не постраждав, чого не можна було сказати про його відполіровані боки. Але відтоді лан пірот став напрочуд чемним не лише з повелителем, але й з його вірним ведметем. Нарешті доболомна армія у складі генерала, п'яти капралів і п'ятдесяти рядових навчилася крокувати у строю і володіти зброєю. У солдатів не було шабель, та Урфін озброїв їх кийками. Для початку цього було досить, адже буломів не можна було застрелити з луків. То заколоти списами. СОХід дуболомів. Одного злощасного для них ранку мешканців Когіди сполохав страшенний тупіт. Це марширувала вулицею дерев'яна армія Урфіна Джуса. Попереду поважно крокував палісандровий генерал із величезною булавою в руці. За ним гуртом сунуло військо з капралами на чолі кожного взводу. Адь два! Ай два. Командували капрали, й солдати дружно карбували крок дерев'яними ступнями. Поруч їхав на ведмеді Урфінджус і милувався своїм військом. Армія стій! оглушливо гримнув лан пірот, дерев'яні ноги цокнули одна об одну, і армія зупинилася. Перелякані мешканці села висапали зі своїх будиночків, стояли на ганках і біля воріт. Слухайте мене, жителі Когіди, гучно гримнув Урфінджус. Я оголошую себе правителем блакитної країни. Сотні років ж вони служили чарівниці Гінгемі. Гінгема загинула, але не зникло її чарівне мистецтво. Воно перейшло до мене. Ви бачите цих дерев'яних людей, я витисав їх і оживив. Варто мені мовити слово. І моя непереможна дерев'яна армія потовче вас усіх і строщить ваші домівки. Чи визнаєте ви мене своїм повелителем? Визнаємо, відповіли жовуни і безпорадно заголосили. Голови жовунів тряслися від нестримних ридань, а дзвіночки під капелюхами радісно дзенькали. Цей дзвін зовсім не відповідав за журі жовунів, тож вони зняли капелюхи. Повісили їх на спеціальні кілочки біля ганків. Урфін наказав усім розійтися по домівках, але затримав ковалів, яким звелів викувати шаблі для капралів і генерала та нагострити їх. Щоб ніхто з мешканців Когіди не попередив према кокоса і щоб той не встиг приготувати оборону, Урфін Джус наказав дуболомам оточити село і нікого з нього не випускати. Урфін Джюс вигнав усіх із будинку старости, поставив ведмедя вартувати біля дверей і ліг спочивати. Спав Урфін довго, прокинувся тільки надвечір і пішов перевіряти варту. Його дуже вразило побачене. Генерал, капрали і солдати були на своїх місцях, але всі вони прикривалися лапатим зеленим листям і гілками. У чому річ? Різко запитав Урфін Джус. Що з вами сталося? Нам соромно, зніяковіло відповів лан пірот. Ми голі. Оце так новина, сердито закричав Урфін. Та ви ж дерев'яні. Але ж ми, люди повелителю, ви самі говорили про це, заперечив лан пірот. А люди носять одяг, і вони нас дражнять. Немала баба клопоту, гаразд, буде вам одяг. Дерев'яне військо так зраділо, що тричі гримнуло ура на честь Урфіна Джуса. Відпустивши свою армію, Урфін задумався пообіцяти одяг 56 дерев'яним воїнам легко. Та де ж його взяти? Звісно, у селі не знайдеться ані тканини для мундирів, ані шкіри для чобіт і ременів, та й майстрів бракує, щоб виконати таку величезну роботу. Урфін поділився клопотом із пугачем. Гуамоко поводив великими жовтими очима і кинув лише одне слово. Фарба. Цього слова Урфінові було достатньо. Справді, навіщо одягати дерев'яні тіла, які не потребують захисту від холоду, коли можна їх просто пофарбувати. Урфін джус викликав старосту. І звелів принести йому фарби всіх кольорів, які тільки є в селі. Розставивши навколо себе бляшанки з фарбами і розклавши пензлі, Урфін взявся до справи. Він вирішив спочатку розфарбувати одного солдата і подивитися, що з цього буде. Намалював на дерев'яному тулубі жовтий мундир із білими ґудзиками і ременем, на ногах штани і чоботи. Коли повелитель показав свою роботу дерев'яним солдатам, ті аж умліли від захвату і захотіли мати такий самий вигляд. Одному Урфінові складно було впоратися з такою роботою, тож він залучив до неї усіх місцевих малярів. Діло пішло вже два дні по тому армія виблискувала свіжою фарбою, від неї на цілу милю тхнуло скипедаром і оліфою. Перший взвод пофарбували в жовтий колір. Другий у блакитний, третій у зелений, четвертий у оранжевий і п'ятий у фіолетовий. Капралам, на відміну від солдатів, прималювали стрічки через плече відповідного кольору, якими вони дуже пишалися. Прикро тільки що в солдатів забракло клепки дочекатися, доки фарба висохне. Захоплено вони тицяли пальцями один одному в живіт, у груди, в плечі. Від цього залишалися плями. Тож дуболоми невдовзі вже скидалися на леопардів. А генерала Джусові таки вдалося переконати, що його чудові різнобарвні візерунки кращі за будь який одяг. Розфарбована армія була в захваті, та тут виник ще один клопіт усі дуболоми були схожі обличчями, як викопані, і якщо раніше командири розрізняли їх за розташуваннями сучків, то тепер сучки було зафарбовано. І розрізнити солдатів стало неможливо. Утім, Урфін Джус не розгубився він намалював на грудях і спині кожного солдата порядковий номер. Ці розпізнавальні знаки й стали іменами солдатів, що було дуже зручно. Раніше викликати солдатів доводилось так Гей, ти, із сучком на пузі, крок уперед. Стій, стій, а ти куди прешся? У тебе теж сучок на пузі? Та мені потрібен не ти, а у той, у якого ще два маленькі сучки на лівому плечі. Тепер процедура спростилася. Зелений номер один, два кроки вперед. Як стоїш у струю, я тебе питаю. Ось тобі, ось, ось. Лунали глухі удари кийком, і покараний повертався до строю. Виступ у похід більше ніщо не затримувало. Шаблі виковано і вигострено, намальовані мундири і штани висохли. Урфін зробив сідло, аби зручніше їхати на ведмежій спині. До сідла він причепив місткі торби, а в них заховав фляги із живлющим порошком своїм найціннішим скарбом. Усій армії, навіть генералові, було заборонено навіть торкатися цих торбин. Деякі добуломи несли інструменти з майстерні Урфіна пилки, сокири, рубанки, свердла, а також запас дерев'яних голів. Ніг і рук. Урфін Джуз замкнув свій будинок і заборонив жителям Когіди навіть наближатися до нього. Дерев'яного клоуна він посадив собі за пазуху, попередивши, щоб той не надумав кусатися. Уач улаштувався на урфіновому плечі раз два, раз два лівою, правою. Армія виступила в похід на маєток према кокуса рано вранці. Вона бадьоро карбувала крок, а Урфінджус їхав позаду на ведмеді і радів, що намалював розпізнавальні знаки не лише на грудях у кожного солдата, але й на спинах. Якщо хтось із них у бою пуститься навтьоки, то боягуза відразу можна буде впізнати і розпиляти на дрова. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.